Ми є соціальне підприємництво Калуш Сторі, яке нещодавно створилося на базі молодіжного центру Хаб 93 в місті Калуш. Займаємося ми виробництвом брендованої продукції, яка має дуже цікаві принти, що розповідають про культуру нашого міста, про його історію і загалом про людей, які тут є. Загалом ми робимо дуже великий спектр продукції, тобто ми брендуємо чашки, канцелярку, різного роду одяг, і також скоро в нас ще запланований запуск напрямку поліграфія, тобто ми будемо друкувати різну поліграфічну продукцію різних форматів на різні замовлення. Працюємо як з клієнтами B2C, так само і з бізнесами, і з організаціями, тобто B2B співпраця. Натхненням, так би мовити, рушієм до започаткування цього бізнесу стала саме наша давня ідея зробити таку крамничку мерчу міста. Її підтримала молодь, яка приходить до нас в молодіжний центр. З'явилася ще й можливість отримати грант на започаткування цієї справи, тому всі зірки так зійшлися і ми нарешті реалізували свою ідею. Соціальна місія нашого соціального підприємництва – це спрямування 100% прибутку на молодіжні ініціативи в місті. Першочергово це будуть покриття операційних витрат молодіжного центру. І наступне – це, так як ми запустилися відносно нещодавно, і протягом року будемо генерувати певну суму прибутків, які потім оголосимо конкурс і розподілимо між молоддю нашої громади, так як в молоді є дуже багато цікавих ідей і хочемо їх підтримати. Розуміємо, що це робити дуже важливо, щоб молодь почала вірити в себе і загалом трошки в нас місто стало цікавішим. Головною нашою мотивацією до розвитку соціального підприємства є, мабуть, результат, який ми бачимо, ті емоції, які ми отримуємо, коли досягаємо своїх цілей. Це задоволені покупці і розуміння, що ми робимо справді щось якісне, щось вартісне, що є не тільки естетичним і привабливим, але й також несе в собі глибокі сенси. І, звичайно, це можливість підтримувати нашу українську молодь. Недарма часто кажуть, що молодь – це майбутнє, і ми саме дотримуємося такої думки, тому хочемо підтримувати нашу молодь.